28 жовтня дитячому садочку «Веселка» з Костянтинівки виповниться 60 років. Із них вже більше 24 років цей дошкільний заклад очолює Тетяна Сержан, яка на високому рівні організовує навчально-виховний процес дітлахів. Вона робить все можливе, щоб дитсадок для вихованців став другою домівкою. Покращити умови перебування дітлахів вдалося і цього року. За словами завідуючої Тетяни Сержан, неабияку допомогу надали батьки дітлахів та сільська рада. Педагог запевняє, що такої підтримки дитсадок не відчував вже давно. Прийшла я працювати, закінчився капітальний ремонт. Вот два, в общем-то, сразу после капитального ремонта в Ливане особенных не нужно было. Какое-то время тоже еще там мы понемножку подделали, подкрашивали, делали текущий ремонт. Ну а за последние годы это самое большое вливание в ремонт детского садика. Естественно, нужна была еще ихняя помощь. Естественно, ихняя помощь нужна была и материальная, и моральная. Вот, потому что все это стоит сейчас дорого, больших материальных затрат стоит. Без родительского комитета мы, конечно, никак не можем обойтись. И очень благодарны нашему молодому, нашим молодым родителям во главе с родительским комитетом. Цього року вдалося замінити підлогу та придбати нові меблі. Нам виділено було 40 тисяч на ремонт полов. Ми відремонтували в середній, в старшій групі поли. Капитально отремонтировали. Отремонтировали полы в младшей группе в двух комнатах, в раздевалке и в спальне. Вот. Приобрели на 25 тысяч приобрели мебель в старшей группе. Это парты и стулья. На всех детей приобретены прекрасные парты с стульями. Також вихованці зустрінуть зиму у теплі. Мы отремонтировали, капитально отремонтировали теплотрассу в этом году, потому что потекла весной, были проблемы с теплотрассой, выделены средства и отремонтирована теплотрасса длинная 120 метров, 60 метров туда, 60 метров обратно, 120 метров. Приобретена за 12 тысяч электропечка с духовкой на кухню. Конечно, еще по мелочи сделаны работы какие-то с помощью сельского совета, приобретены, ну, еще там литература приобретена, в общем, питание в детском саду улучшено. Батьки малечі та вихователі вдячні, що сільрада піклується про їх дітей. Наш родительський комітет і батьки всього дитячого садика, а також молодші групи, виражаємо благодарність Тетяні Павловні Горбань і її молодому колективу за те, що відкликнулись на нашу просьбу, за те, що не залишились равнодушні, не залишились в стороні к нашому дитячому садику і допомогли приобрести поли, ну, зробити поли, відремонтувати в молодшій групі садика. Поблагодарити наш сільський совет, а также депутатов от всего нашего садика. Вот, поблагодарить также, как сказали уже, за младшую группу, за пол. Но еще в старшей группе нам тоже помогли сделать парты, вот, тоже пол, вот, и трассу, да, теплотрассу, которую тоже деткам теперь будет тепло. Мы очень благодарим Тетяну Павловну Горбань, также ее коллектив, что они откликнулись на нашу просьбу. Просьбу родителей, а также детского сада. Вот. Большую благодарность им от наших деток, от нашего коллектива, родительского коллектива, а также директора садика Тетяну Олександровну. Вихователі запевняють, що тепер в веселці стало набагато комфортніше та тепліше.